З Дніпропетровська до Вільнюса сьогодні вилетів 16-річний Ілля Луценко, якому 3 місяці тому під Маріуполем ворожий снайпер влучив у голову. Хлопець катався на велосипеді на околиці міста. Його стан був настільки критичним, що лікарі оцінювали його шанси вижити як 1 на мільйон. Іллю перевезли до Дніпропетровська і не лише врятували життя, а й зберегли здатність рухатись. У листопаді сюжет про українського підлітка показали на державному телебаченні Литви. Після чого в рамках національного проекту «Мрії здійснюються» литовці пожертвували на його лікування 300 тисяч євро. Для Іллі вже розробили програму відновлення у найкращому реабілітаційному центрі Литви, де він буде разом із мамою, допоки не повернеться до повноцінного життя. Хочу повернутися здоровим, стати програмістом хорошим. От. І займатися спортом. Ми договорились з нашими колегами, що вони роблять все можливе, щоб Ілля почав ходити своїми ногами і приїхав в Дніпропетровськ тільки для косметичної операції, яку нам предстоїть ще провести.